створити спільний миротворчий контингент. ОБСЄ пропонує ООН новий формат місії на Донбасі. Світові лідери ігнорують економічний форум у Давосі через шатдаун, Брекзит та протести жовтих жилетів. Слово Боже під акомпанемент гітар. Черничий рок-гурт вирушає на гастролі. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. 13 разів бойовики на Донбасі відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. Поранений один військовий. Із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї нападники атакували поблизу Водяного, Пісків та Кримського. А на околицях Південного ворог застосував міномети забороненого калібру. Підрозділи об'єднаних сил були змушені стріляти у відповідь. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено. ОБСЄ пропонує ООН створити спільну миротворчу місію на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні він зі словацьким колегою Мирославом Лайчаком побували у Сєвєродонецьку на Луганщині. Саме Словаччина головуватиме в ОБСЄ цьогоріч. Тож Лайчак приїхав до України, аби на власні очі побачити, що саме відбувається на Сході. Далі голова МЗС Словаччини відвідає Росію, де також планує обговорити питання спільної місії ООН та ОБСЄ. Президент України утворив військово-цивільну адміністрацію міста Волновахи. За документом, усі необхідні адміністративні процедури має провести командувач об'єднаних сил та голова Донецької ВЦА Волноваха, населений пункт на Донеччині, неподалік від лінії розмежування. У 14-15 роках там точилися запеклі бої. Місто і околиці обстрілювали з боку окупованих територій. 4 роки тому російські найманці на під'їзді до Волновахи відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Тоді загинуло 12 мирних людей. Профільний комітет Верховної Ради рекомендує депутатам закріпити у Конституції курс на НАТО та ЄС. Зміни до основного закону парламент може розглянути вже у лютому. Днями президент закликав нардепів розпочати наступну 10-ту сесію Ради саме з цього питання. Сьогодні, як відомо, під куполом триває останнє засідання 9-ї сесії. До лютого народні обранці працюватимуть із виборцями в комітетах та комісіях. Це було успішне півріччя українських перемог. Ми підводимо підсумки і завершуємо цю сесію у переддень свята Водохреща, яке називається Хрещенським святвечором. І я хочу привітати усіх українців з тим великим святом, яке завершує цикл новорічно-різдвяних свят. ВВП зростає 11 кварталів поспіль. Прогноз за 2018 рік складає понад 3%. Інфляція менше 10%. Це найнижчий показник за 5 років. При цьому хочу сказати, що зростання зарплат українців перевищило темпи інфляції, і станом на листопад середня зарплата зросла на 22,5%. Україна закликає світ посилити тиск на Росію для звільнення полонених моряків. Про це повідомив голова представництва України в ООН Володимир Єльченко. Дипломат передав офіційне звернення вітчизняного МЗС до генсека організації з проханням поширити його на 73-й сесії Генасамблеї. Належного лікування бранців і доступу консулів очікує від Росії Євросоюз. Про це йдеться у заяві речника представництва ЄС в Україні. Крім цього, в документі зазначили, що 15 дипломатичним місіям Євросоюзу відмовили в праві спостерігати за судовим процесом у Лефортовському суді. Нагадаю, 15-16 січня там на 3 місяці продовжили арешт усім 24 українським морякам, захопленим у Керченській протоці наприкінці листопада. Два російські винищувачі Су-34 зіткнулися у небі над Татарською протокою у Хабаровському краї. Після інциденту один упав у море, а інший уцілів і навіть здійснив посадку. За повідомленнями ЗМІ, пілотам вдалося вижити. Вони встигли катапультуватися до авіатрощі. Чому бомбардувальник зіткнулися, поки що невідомо. За попередніми версіями, екіпаж не зміг розрахувати безпечну відстань між літаками. Або ж сталася якась технічна помилка.
У Гданську прощаються із убитим мером Павлом Адамовичем. 2,5 тисячі містян стоять у чергах поблизу центру Європейської солідарності, де поставили домовину, щоб вшанувати його пам'ять. Нападникові, який ударив міського голову ножем під час доброчинного заходу, загрожує довічне ув'язнення. За словами міністра юстиції і генерального прокурора Польщі Збігнєва Зьобра, для цього потрібно довести, що зловмисник був при здоровому глузді. Поховають Павла Адамовича завтра у базиліці у середмісті. Я пам'ятаю його як чоловіка дії. Він був на 15 років молодший, ніж я. Мені подобалася відкритість та рішучість мера. Він робив багато для нашого міста, був упертим і послідовним, але водночас відкритим до інших людей. Делегація США не поїде на Всесвітній економічний форум до Давоса. Усе через шатдаун. Дональд Трамп розіслав відповідні листи членам делегації. Американський президент заявив, семиденна екскурсія зачекає, коли 800 тисяч держпрацівників не отримують зарплатню. За словами Трампа, зараз делегації краще бути у Вашингтоні та обговорювати з ним спорудження стіни на південному кордоні. Держдеп США попросив своїх працівників повернутися на роботу попри шатдаун. У повідомленні відомства йдеться, Державний департамент має продовжувати свою місію, адже він підтримує національну безпеку. До 22 січня на місця повернуться більшість тих, хто працює у Сполучених Штатах, а також співробітники консульств та посольств по всьому світу. Декого з них викликають вже 20-го. Держдеп пообіцяв гроші персоналу за наступні 2 тижні, а далі знайти спосіб виплачувати зарплатню. На Всесвітньому економічному форумі не буде також і Еммануеля Макрона через протести жовтих жилетів. Не приїде і британська прем'єрка з огляду на труднощі з Брекзитом. Зараз Тереза Мей бере активну участь у перемовах із парламентарями щодо угоди про вихід з ЄС. Однак британську делегацію таки спорядять до Давоса, хоча без Мей. За новий договір щодо Брекзиту британський парламент голосуватиме 29 січня. На початку наступного тижня прем'єр-міністр озвучить деталі так званого плану Б виходу із ЄС. Перед тим, як презентувати альтернативний документ, Тереза Мей планує зустрітися із депутатами та лідерами опозиції. Нагадаю, 15 січня Палата громад британського парламенту більшістю голосів відхилила угоду про Брекзит, запропоновану урядом. Мей заявила, що готова скоригувати угоду, та у Брюсселі обговорювати умови відмовилися. І знову до подій в Україні. На Закарпатті з гір зійшла лавина і заблокувала рух біля села Ділове Рахівського району. Це сталося близько 4:00 ранку. Висота снігового обвалу сягала 2 метрів, тож дорожні служби прибирали його до 8:00 ранку. Зараз рух дорогою вже повністю відновлений. Як відомо, негода охопила весь Закарпатський регіон. Снігові замети там подекуди вище парканів. Мар'яна Мартин продовжить. Від самого ранку жителі села Загаття на вулиці. Всі з лопатами розчищають проходи до будинків. Інакше не пройти. Снігу намело до поясу. Подекуди кочугури сягають рівня парканів. Доріжку прокладає і охоронець місцевої школи. Я вже місяць. Поважай мене, бо. Із лопатою, стачку. Сніг на Закарпатті йшов майже тиждень. На даху шкільної їдальні його було стільки, що покрівля не витримала. Страшний гуркіт розбудив охоронця. Столова тут є. Все, ту їли діти, ми ж тепер столи переносили у діти. Бо вона просто це розхіла криша. Воно як не проломилося, лиш розхіла. Ну то ще видно, стара штукатурка, чи то цірок, це як клали, чи то очерет. Кілька років тому дах приміщення, де розташовані класи, відремонтували, а от до їдальні, що в окремій будівлі, руки не дійшли, хоча споруда далеко не нова і вже більше 50 років без капремонту. Покрівля прогнила і просіла під вагою снігу. Чиновники обіцяють, роботи почнуть навесні. Обвалилась, получается, там шиферная сама крыша, площадь где-то порядка 450 квадратных метров. Будем с этой цифрой обращаться в обладминистрацию. Там есть специальный резервный фонд, где для таких случаев, как говорится, есть заложены якісь гроші. Після інциденту їдальня на замку, а школярі вимушені їсти прямо за партами.
Тимчасово наші дітки харчуються тут. Вони приносять із собою бутерброди, хто що. Ми їм розставляємо парту, і вони сідають і їдять. У школі кажуть, до роботи кухарі стануть вже з наступного тижня, але дітей до їдальні поки не пускатимуть. Обіди будуть розносити по класах. За розробку проектно-кошторисної документації керівництво закладу вже взялося. За попередніми підрахунками, на ремонт потрібно близько 1 мільйона 250 тисяч гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Через грип та ГРВІ в різних районах Києва зупинили навчання вже в 13 школах. Це майже 200 класів. У решті навчальних закладів ситуацію моніторять. Також у кількох столичних школах після канікул зафіксовані випадки захворювання дітей на кір. Батьків закликають щепити школярів, адже більшість недужих дітей не вакциновані. В одній зі шкіл на Київщині учні намагалися продати однолітка. Що це? Цькування чи безглузда витівка? З'ясовувала Галина Якушко. Продаю валіка, собака звичайна, соромиться. Таке повідомлення з'явилось на одному з сайтів із продажу товарів. У розділі собаки у місті Буча продавали хлопчика. Обличчя той закрив руками. Чули про директор? Батьки дитини від коментарів категорично відмовляються. У Бучицькій гімназії, де навчається хлопчик, кажуть, це у дітей такі ігри. Діти пожартували, вони зараз шкодують про цей вчинок. Не образили? Вона сама була учасником цього всього жарту. Тобто ви це підтримуєте, так? Ви підтримуєте це чи ні? У школярів інша думка. Напевно, здивувалися на однокласника. Тому що або він погано щось робить, або не поважають його. А скажи, дорослі кажуть, що це такі ігри. Може бути це ігрою? Ні. Активісти певні, виставляти дитину на продаж – це булінг. Це якісь такі порушення таких основ демократії, якогось людяного нормального ставлення до людини. І я не знаю, що спонукало хлопців зробити такий вчинок. Поліції, поки розслідують справу, кажуть, довести, що дитину цькували складно, тим більше, що батьки хлопця відмовилися писати заяву правоохоронцям. Якщо буде висновок психолога, експерта, стосовно того, що дитина пригнічена, з дитиною, над дитиною знущається, її переслідують, тоді вже на підставі цих експертних висновків, а це можна зробити, буде відкрите відповідне кримінальне провадження. Але до цього, щоб підійти, необхідно відповідні заяви теж і від педагогічного колективу, і від психолога місцевого. Але буде додатково залучено для перевірки ще сторонні експерти. Працівники поліції влаштували у школі лекцію. Пояснюють, те, що зробили школярі, можуть кваліфікувати як хуліганство, а це вже кримінал. Не на камеру діти зізнаються, не усвідомлювали небезпеки, а зробили це заради популярності в інтернеті. Галина Якушко, Валентин Біліч, телеканал «Інтер». Міста Східниця та Борислав, що на Львівщині, практично без води. Жителям її подають лише раз на добу, на кілька годин. Чому решту часу крани у квартирах порожні, з'ясовувала Христина Гашенко. У Бориславі до січня 2019-го воду до квартир водоканал подавав двічі на день – зранку та ввечері. Тепер лише ввечері, щонайбільше 3 години на добу, бідкаються мешканці. Павло Павлович показує пластмасову бочку на балконі. В ній запаси води на добу. Втім, для приготування їжі її не використовує. Я приношу недалеко побудована дочка, керниця є. Я тою водою постійно чай, то що, що варити, що то що на тій воді. Більшість жителів міста для приготування їжі воду купують. За літр викладають щонайменше гривню. Світлана підраховує, на місяць це чималі витрати для сімейного бюджету. Та ще й комунальникам доводиться платити немало – 26 гривень за один куб. Тече з крана такі було, а то воду не дають круглосуточно, то як можна платити за ту воду такі гроші? Як ми беремо і окремо купляємо питну воду, щоб просто дітям зварити їсти. У місцевому водоканалі пояснюють, вмикають насоси для подачі води лише раз на добу через подорожчання електроенергії. Раніше систему вмикали вночі, оскільки дешевше. З 1 січня різницю у вартості електрики вдень і вночі скасували. В зв'язку з тим, що відмінили трьохзонний облік електричної енергії, нас поставили перед фактом, що чи ми будемо качати вночі, чи ми будемо використовувати напівпіковий тариф, чи ми будемо використовувати піковий тариф.
вартість електричної енергії однакова – 2 гривні 86 копійок за 1 кВт. Аби мешканці Борислава мали воду двічі на день, із міського бюджету потрібно виділити водоканалу майже 1 мільйон гривень, щоби той зміг розрахуватися за енергоносії, або ж удвічі підняти тарифи на воду для населення. Наразі чиновники готові виділити лише 400 тисяч гривень. Скажімо, десь адаптовуватися до сучасних умов роботи підприємства. Надіємося, що, можливо, внесуть також зміни в чинне законодавство. Відповідно, повернуть зонний облік. Це би було взагалі логічно і це би було правильно. Допоки міські чиновники сподіваються на законодавчі зміни, жителям Борислава та Східниці доводиться робити чималі запаси води. Христина Гашанко, Мар'яна Солодовченко, телеканал «Інтер», Львівська область. У Сумах розповзається по швах житлова п'ятиповерхівка. Будинок зверху донизу у тріщинах. Діри не лише на фасаді, а й у квартирах. Мешканці бояться, що будівля будь-якої миті обвалиться. Чи можна цьому якось зарадити, дізнавались наші кореспонденти. На цій багатоповерхівці перші тріщини з'явилися ще рік тому. Тріщини проходять в основному по під'їзду номер 3 і по під'їзду номер 2. Вони сплошні тріщини. Починаються вони від криші нашого дому і донизу. В якому стані наш дом? Буде він падати, не буде падати? Щодня тріщин стає дедалі більше. Якщо тріщина оця буде звільшуватись, полетить уся система опалення і так далі. Тріщить безконечно, безконечно. Ви чуєте тріщини? Конечно, да. Каждый день слышу этот треск, хожу, смотрю. Мне кажется, оно уже там и в комнате что-то уже начинает. Місцями дірки в стінах у ширину долоні. Крізь деякі квартири можна навіть вулицю побачити. От ви бачите, наскільки одна стіна від'їхала від другої. І точно так же по низу просто воно не зовсім доламалося відкрите. І от з кухні от плітка падає, відклеюється. Люди звернулися по допомогу до чиновників. Комісія з управління інфраструктури з'ясувала, будинок руйнується через стічні води, які йдуть прямісінько до підвалу та підмивають фундамент. Багатоповерхівку визнали аварійною і вже розробили проєкт капітального ремонту. Вартість робіт по будинку для влаштування всіх недоліків і усунення всіх недоліків і приведення його до нормального стану сягає 4 мільйони 317 тисяч гривень. Сюди входить і опалубку, і у підсилення фундаментного покриття, і це підсилення стін, де тріщини з'явилися, це утеплення всього будинку. Чиновники обіцяють внести будинок до плану ремонтів першої черги. Проте, чи знайдуть усю необхідну суму – невідомо. Адже загалом на рік на всі ремонти житлового фонду в бюджеті є трохи більше, ніж 16 мільйонів. Тож обіцяють зробити найнеобхідніше, щоб будинок не розвалився остаточно. Артем Антоненко, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Суми. Мерседесом, нашпигованим червоною ікрою, намагався заїхати з Росії іноземець. Його затримали прикордонники сумського загону на пункті пропуску Бачівськ. Громадянин Молдови хотів потайки переправити в Україну майже 50 кілограмів кав'яру. Чоловік сховав наповнені контейнери в обшивці салону та багажнику автомобіля. Делікатес попередньо оцінили в 60 тисяч гривень. Його конфіскували, а щодо порушника склали адміністративний протокол. Десятки льодових скульптур виросли посеред засніжених Альп. У французькому регіоні Савоя 20 майстрів з усього світу змагаються у вмінні перетворювати кригу на мистецтво. Задля міжнародного конкурсу організатори завезли в гори 18 тонн кришталево-чистого льоду. За допомогою пилок та лопаток художники вирізають з нього шедеври сучасного мистецтва. Конкурс влаштовують вже 28-й рік поспіль. Тут постійні перепади температури. Сьогодні упродовж дня було сонячно, тому ми мусили захищати свої фігури. Торік я про це не знала, і моя скульптура добряче підтанула. Так, усе, що ти робиш, іде коту під хвіст. Тому тепер я знаю, що треба закривати фігури і працювати, коли сонця немає. Понад 20 мільйонів доларів відсудила американська посудомийниця у готелю в Майамі через порушення її релігійних прав. Керівництво закладу примушувало працювати жінку в неділю, хоча й знало, що вона цього дня ходить в церкву. Роботодавець звільнив працівницю. Тому жінка звернулася із позовом до суду. Тепер готель зобов'язаний сплатити їй компенсацію за втрату заробітку, а також за моральну шкоду. Черниці з Лімою поширюють Слово Боже через рок. 11 жінок створили музичний гурт, самі пишуть музику, тексти і гастролюють світом. А наступного тижня у них один з найбільших концертів.
Черниці з Ліми самі вивантажують інструменти з автомобіля і потроху налаштовуються на гру. Ця репетиція для них чи не найвідповідальніша, адже наступного тижня черничий рок-гурт виступатиме перед Папою Римським. Понтифік завітає на святкування Дня молоді до Панами, де й відбудеться концерт. Ми насолоджуємося нашою музикою і тим, що хочемо донести через неї. Вона має торкнутися багатьох людей. Якщо Папа Римський теж нас побачить, ми будемо задоволені. Рок-гурт «Служниці» створили 11 черниць ще 2014-го. Усі вони приїхали до Ліми з різних куточків світу – Китаю, Еквадору, Японії, Чилі та Коста-Рики. Тому свою зустріч називають Божим задумом. Пишуть мелодійний християнський рок. Кажуть, у такий спосіб хочуть поширювати любов, радість і надію. Слова, які звучать під музику, дуже сильні. Це послання світу, яке ми хочемо справді поширювати. Ми багато молимося, молитва для нас дуже важлива. Просимо Бога просвітити нас, допомогти підібрати особливі слова, здатні змінити серця людей. За 5 років існування рок-гурт набрав чималої популярності. Черниці з концертами відвідали 11 країн. У гурту є навіть канал на YouTube, де вони викладають записи своїх пісень і навіть мають кілька кліпів. Ролик, який вони зняли на даху Хмарочоса, зібрав понад 2 мільйони переглядів. Це благословення, що ми змогли опублікувати своє перше музичне відео. Кліп «Довіряйте Богу» вже має 2 мільйони переглядів, і завдяки йому ми побували в багатьох країнах, які раніше не відвідували. Черниці грають здебільшого в дитячих будинках, лікарнях та школах. Часто відвідують і жіночі в'язниці. Співають на благодійних концертах. А перед Папою Римським виступатимуть уже втретє. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У Мехіко благословили на щасливий рік домашніх улюбленців. Традиційна церемонія відбулася на честь Дня Святого Антонія, покровителя тварин. Місцеві жителі принесли своїх плеканців – собак, котів, папужок і навіть ігуан. Пастор покропив їх свяченою водою. Мексиканці вважають, це охоронятиме від небезпек і нещасть у прийдешньому році. Тепер наші улюбленці захищені, бо мають благословення від Бога. Як і ми, частина цього світу, нашої церкви і релігії. Ми хочемо, щоб вони до неї долучалися. Для нас важливо, щоб благословити і наших тварин. Звісно, вони члени нашої родини, щоб з ними нічого не сталося і вони були здорові. У Черкаській гімназії номер 1 учні разом із директором зібрали унікальну колекцію букварів. У ній є абетки із 70 країн світу. І щомісяця ця добірка поповнюється 1-2 книжками. Як їх збирають і з чого все почалося? Далі у сюжеті. Уже в першому класі учні Черкаської гімназії вільно читають англійською, навіть ведуть невеличкі діалоги. А все завдяки сумлінному навчанню і ось такій своєрідній абетці, каже вчитель. Гімназія запозичила її з британської шкільної програми і вже кілька років успішно використовує. У кожного фоніксу є своя історія, дітки придумують історію за малюнками, описують. Ми співаємо пісеньку про кожний фонікс, відтворюємо звук, танцюємо. Та за стіною цього класу справжній мовний клондайк – абетки із 70 країн світу. Ще 9 років тому колекцію букварів почав збирати директор гімназії Сергій Саєнко. Перший підручник зі Сполучених Штатів. Відтоді всі експонати виставляють у фоє. Наприклад, досить складно було взяти буквар з Ірану, але наш випускник Олександр Самарський, відомий дипломат, він спеціально замовив через своїх знайомих, спеціально прислали сюди, тому що купити в Ірані в вільному продажі буквар неможливо. Нещодавно до колекціонування долучилися учні гімназії та їхні батьки. Привозять книжки з відпочинку та подорожей. Директор каже, за допомогою цих абеток можна навіть вивчати культуру народів світу. Та головна мета експозиції – прищепити учням любов до іноземних мов. Молоток, топ, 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 тогонот. Ось так третьокласник Стас намагається опанувати киргизький буквар. Батьки привезли його із відрядження. Ще одну абетку з Таїланду хлопчик теж намагався вивчити. Та визнає, поки що зарано. Тож передав підручники до гімназійної колекції. Мені його подарили в 3 роки. І я його вчора пробував читати, але в мене не вийшло.
Невдовзі колекція букварів має поповнитися ще й абеткою з Китаю. Проте найзаповітнішою мрією директору закладу залишається підручник зі Швейцарії. Система навчання в цій країні визнана однією з найрозвиненіших у світі. Руслан Смичук, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Наразі у мене все. Більше новин вже у нашому вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі.